Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем наши гарачыя стрымы са студыі Еўрарадыё ў Варшаве, абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І зараз з намі на сувязі з Киева дырэктар Украінскага інстытута сусветнай палітыкі Яўген Магда. Добрый дзень, шановны спадар Яўген. Вітаю, спадар Зміцер, вітаю слухачів Єврорадіо. Ну что ж, я вось не папярэдзіў спадара Яўгена. У нас перад гэтым быў такі вельмі гарачы эфір з палітолагам Паўлам Усавым. Мы закранули тэму беларуска-украінскіх адносінаў, і я прапанаваў Паўлу застацца яшчэ на эфір, далучыцца да эфіра з Яўгенам, каб ўсё ж таки, можа быць, падыскутаваць на гэтую тэму. На жаль, у Паўла была запланаваная ўжо чарговая сустрэча з вялікімі прабачэннямі, шкадаваннямі. Ён сышоў, перадаючы прывет спадару Яўгену і ўсім слухачам Еўрарадыё, таму працягнем без яго, і я думаю, што будзе не менш горача. Такім чынам, спадар Яўген, на сёння вот гэтая сітуацыя, я просто тады, можа быць, скажу тое, што сказаў Павел Усаў у папярэднім нашым стрыме, опісваючы, ну, то есть яго бачанне, чаму сёння офіс прэзідэнта Зеленскага так сябе паводзіць у дачыненні да офіса Святланы Ціханаўскай. Маўляў, Украіне зараз самае галоўнае вырашаць практычныя пытанні: зброя, грошы, падтрымка канкрэтная, падтрымка матэрыяльная, а не вось гэтыя ўсе сустрэчы, каб нехта на тэме Украіны, на тэме Зеленскага піярыўся. Так вось, як вам бачыцца ўся гэтая сітуацыя, якая здарылася вот са словамі, пачынаючы ад слоў таго ж самага Арестовича в эфіры Еўрарады і зараз з інтэрв'ю Падаляка? По-перше, я тут дозволю собі піддати критиці білоруських журналістів, але вони в цьому сенсі не унікальні, бо такі самі українські і західні журналісти. У нас зараз в Україні, на жаль, влада радників. Якщо в Радянському Союзі була влада рад, то у нас влада радників. Тобто ньюзмейкерами є радники, які не мають жодної відповідальності, які не мають, ну, очевидно, мають інформацію, але не зовсім зрозуміло, з яких причин. І транслюючи їх думки в ефір, ви не висловлюєте позицію української держави. Ви мою думку, транслюючи в ефір, не висловлюєте позицію української держави. Але я не державний службовець. Я ніколи на державній службі не був. У мене є власне розуміння інтересів України, і я його як громадянин маю право висловлювати. Тому проблема полягає в тому, що в Україні досі не розуміють, що Білорусь – це одне, а Лукашенко – це інше. І це нерозуміння, в принципі, транслюється на значну кількість наших громадян, які спочатку були в захваті від Лукашенка, за що мені діставалося Зміцер в наших спільних ефірах, правда ж? І наші спільні знайомі мене критикували. А зараз, після того, як Білорусь стала плацдармом для російської агресії, у нас, як в анекдоті, від любові до, не в анекдоті, а в житейській мудрості, від любові до ненависті один крок. Тепер у нас понад 80% опитаних групою рейтингів в березні вважають, що Білорусь – це ворожа нація. Тобто у нас побутує стереотип, що, мовляв, всі в Білорусі, хто залишився, вони всі в захваті від Лукашенка. Це абсолютно не так, і це абсолютно зрозуміло, навіть по кількості людей, які брали участь в протестах 2020 року. Але, попри це, дещо, скажу, мене пояснення білоруських колег, багато з яких, до речі, перебувають в еміграції, пояснення про внутрішню окупацію, вони можуть бути хорошими для західного світу, для європейських партнерів. А Україна, розумієте, після Бучі, після Маріуполя, після Бородянки говорити, що Білорусь у внутрішній окупації, або говорити, що саме білоруси зіграли ключову роль у тому, що Україна відігнала
рашистів від Києва, ну це явище приблизно одного того самого порядку. Якщо підводити певну риску, то я скажу так, наша спільна проблема. Ми живемо в системі міфів одне про одного. Про Україну і про Білорусь. Українці міфологічно сприймають Білорусь, Білорусь міфологічно сприймає Україну. І повторю ще одну тезу, яку повторюю вже не перший рік. Ми дивимось одне на одного часто крізь крижинку російської пропаганди в наших очах. Ну так, гэта сапраўды так, але глядзіце, ўсё ж таки, калі браць сённяшні дзень. Ладно, Арестович, можа быць, ён как бы не вельмі добра арыентуецца, разбіраецца ў беларускіх рэаліях і глядзіць на ўсё чыста з кіеўскай вежы. І кіруецца такімі меркаваннямі рэал-палітык. Падаляк, ён жа ўсё ж таки працаваў доўгі час у Беларусі. Ён мусіць разумець гэтыя унутраныя нейкія такія цячэнні, нейкае тое, што адбываецца ў Беларусі. Разуменне ў яго павінна быць большае, тым больш, што працаваў у незалежных беларускіх СМІ. І зараз выказвацца так, як ён выказваецца, што а вот вы не зрабілі, а вот вы не пашлі там, не спынілі, а вот вы гэтага не зрабілі. Ну ён жа ведае рэаліі. Вот ці варта пра гэта зараз казаць? Зміцере, я вам можу порадити одне. Спробуйте надіслати журналістський запит до Офісу Президента, громадянином якої України є Михайло Подоляк. Якщо він залишається громадянином Білорусі, тоді ці претензії логічні. Якщо він став громадянином України, що цілком логічно, бо він з 2004 року тут, то тоді ви можете сказати, тоді можна сказати, то й що? Не знаю хто. Міхеїл Саакашвілі, припустимо, він же теж змінював громадянство. Але тут я згоден, тут не дуже вдалий приклад, тому що Саакашвілі якраз він на дві країни. Але Подоляк, він завжди може сказати, що з розумним виглядом, розумієте, в мене стільки проблем, я змушений давати стільки коментарів, чи я просто не слідкую за ситуацією в Білорусі. І, відповідно, не можу давати своїх власних висновків. Але ви знаєте, я скажу наступне. Для мене показник компетентності людини, експерта, радника, фахівця, як хочете, полягає в одній простій речі. Коли людина щось не знає з якогось питання, вона спокійно говорить: «Я не знаю». Згодны. Спадар Евген, як вы лічыце, ўсё ж такі прэтэнзіі, якія мы зараз просто сталі сведкамі прэтэнзій адзін да аднаго з абодвух бакоў. Але давайте пачнем з першай прэтэнзіі, якая прагучала з боку падалякі у бок беларусаў і Ціхановскай канкрэтна. Маўляў, вот 2 гады таму, калі шла выбарчая кампанія, ты не заявіла пра геапалітычны выбор. Ты казала тое і тое пра Расію, там пра Пуціна і гэтак далей. І таму зараз мы вот так вот ставімся да цябе, нягледзячы на тое, і вот таму зараз няма сустрэчы Зеленскага з Ціхановскай. Ці варта прыгадваць тое, што было 2 гады таму? Таму што сапраўды потым вымушана ці не вымушана Зеленская заявіла і пра тое, чый Крым, і выказала стаўленне да агрэсіі расійскай. Усё зрабіла, таму што можна прыгадваць і пра тое, што там 2 ці 3 ці 4 гады таму Зеленскі казаў. А що пригадувати? Можна просто сказати, в 2021 році Україна купила у Білорусі товарів на 3 мільярди доларів більше, ніж продала. Тобто профінансувала режим Лукашенка. Тоді Подоляк був радником керівника Офісу Президента? Був. Він на той момент мав в своєму бекграунді роботу в Білорусі? Мав. Він же тоді не опирався? Чи я, може, щось упустив? Чи він давав тоді якісь поради і говорив, що
хлопці, ну давайте ми не будемо так цього вусатого там спонсорувати. Може, це десь в приватних розмовах звучало? Ну, приватні розмови ми, як пристойні люди, не обговорюємо. У нас проблема в тому, що державна політика українська, я зараз кажу за Україну, бо я громадянин України. Я в Києві народився і, так би мовити, я постійно був громадянином тільки України. Мені з цим простіше. І я можу сказати, що українська політика стосовно наших сусідів, вона чітко не сформульована, хоч плач. Плач, не плач, а це факт. І, відповідно, ще скажу одне спостереження. Ставлення білорусів до Росії нагадує ставлення багатьох українців до Росії до 2014 року. Просто у вас в економіку росіяни сильніше зайшли з різних причин. І є ще один момент, дуже помітний, до речі. В Білорусі державний компонент економіки набагато більший, ніж в Україні. І це багато чого пояснює. Це пояснює, власне, те, що немає самостійних гравців, які хочуть відігравати певну гру, і у вас олігархами можуть називати лише тих, кого призначає Лукашенко. Правильно? Я ж не помиляюсь в своїх оцінках ситуації в Білорусі. Так. А в Україні олігархи можуть вплинути на вибори президента. Ну ви ж це бачили, правда? В 19-му році так же було? Да. Ну, чого вже? Ну, ми ж нікого не обманюємо. Ми говоримо про реальні, конкретні, очевидні речі. Мені не дуже приємно це усвідомлювати. Мені не завжди вдається доносити інформацію про те, що і нагадувати нашим громадянам, що сотні тисяч білорусів поїхали з Білорусі в пошуках кращої долі зі своєї батьківщини. Ну, звичайно, мені можуть сказати, ну так 5 мільйонів українців поїхали, ну, але вони поїхали через війну. А білоруси поїхали через політичні переслідування чи через усвідомлення, що вони не можуть більше жити в цій ситуації. Точно так само можна говорити і про інших. Тому я думаю, що ми якраз, у нас дуже багато спільного, і не треба одне одного повністю, по-перше, під один гребінець зачісувати, це раз. Бо ми різні, різні, і навіть національні ідеї у нас різні. Нашу національну ідею стосовно Росії, як відомо, Лесь Подерев'янський висловив відомою фразу, я її в ефірі повторити не можу, як людина, я перефразую, відчепіться від нас, тільки більш наполегливо. А в Білорусі поки що йде процес пошуку власної національної ідеї, до якої ви, Зміцер, долучаєтесь, і мене навіть долучаєте до певної міри. Але лише порадами, чи, знаєте, як лакмусовий папірець, який встромляють в якийсь розчин, щоб зрозуміти, якого змісту цей розчин. Тобто ми не маємо, ні білоруси не мають права українців вчити, не навпаки. Ми сусіди. Я вже втомився говорити про те, що позиція старшого брату – це позиція російська. І деякі люди просто цю позицію, вони, даруйте, плутають з місіонерською позою в сексі. І вважають, що так воно і має бути. Пасля гэтага інтэрв'ю, як і пасля інтэрв'ю з Арестовичем, у нас пачаліся ўзаемныя такія прэтэнзіі, пра якія я ўжо казаў. Там нават на канале Антона Матолькі было выкладзена такі факт-чекінг нібыта, дзе на канкрэтную прэтэнзію Падаляка былі адказы. Вот Падаляк сказаў гэта, а вот вам вот это, вот вам тое і тое. Ці варта зараз займацца гэтымі пошукамі, факт-чекінгамі і доказамі адзін аднаму нечага, ці ўсё ж такі трэба ісці як нейкім іншым шляхам, і які гэта можа быць шлях? Знаєте, Зміцере, я не ходив в дитячий садок, але з розповідей своїх друзів знаю, тих, хто ходили в дитячий садок, знаю, що деякі маленькі діти люблять мірятись розмірами різних частин свого тіла. Хто вищий, кого нога довша, і так можна, в принципі, до всього, особливо у хлопчиків. Так от, подібний перелік претензій, він ні на що конкретно, предметно не впливає, тому що він нічого не змінює. Я можу спроєктувати
Це моя проекція, моє бачення логіки Офісу українського президента, який у нас зараз все вирішує, за все відповідає. Чому, наприклад, там не йдуть на зустріч з Світланою Тихановською? Тому що там побутує думка, що якщо, ну і я не здивуюся, що це офіційно прозвучить, що ми, мовляв, якщо ми зустрінемося з Тихановською, то Лукашенко суне свої війська з території Білорусі на українську територію. Причому не буде зважатися те, що білоруська армія формується за призовом в масі своїй, що вона не має ані бойового досвіду, ані миротворчого досвіду, що вона значною мірою, ну, я б сказав, спостерігала за подіями, за бойовими діями, особливо під Києвом, і уявляє собі, а багато білорусів бачили російських загарбників і власне в госпіталях чи просто на вулицях білоруських міст. Це все не буде грати великою роль. Тому я впевнений, що нам в будь-якому випадку нам потрібен діалог, отак як ми з вами говоримо. Ви білоруською, я українською. Ви знаєте, мені особисто таких діалогів бракує. Я вважаю, що їх не вистачає між нашими суспільствами. Тобто ми виходимо з кількох речей. Перше, не може зараз бути діалогу між офіційним Києвом і офіційним Мінськом. Ну, з різних причин, хоча посол України Ігор Кизим в Мінську зберігається. І я б, до речі, дуже б радив з ним поспілкуватися, у нього точно є фахове бачення і офіційне бачення української позиції, розумієте? Він не радник, він посол, якого українська держава делегувала представляти свої інтереси на території Білорусі. І Білорусь, як незалежна держава, на мою думку, є одним з пріоритетів для України. І без демократичної Білорусі безпечну Європу ми побудувати не зможемо. Але ми також маємо розуміти, що Білорусь зараз член ОДКБ і дуже яскрава союзниця Росії. Тому, відповідно, з офіційним Мінськом діалогу офіційного Києва не буде. Я погоджуюсь з думкою про те, що офіційно визнати результати виборів президентських 2020 року на сьогоднішній момент неможливо. Це я кажу як громадянин України, де був третій тур президентських виборів у 2004 році. Я думаю, що нема чого перераховувати, правда? Бюлетені і все інше. Нема сьогодні. Але Світлана Тихановська, і ви знаєте, що я не фан її політичних здібностей, вона є символом сьогодні білоруської опозиції. Не хочете зустрічатися з Світланою Тихановською? Сформуйте, я кажу про позицію української влади, сформуйте пропозицію, хай оберуть електронним голосуванням чи створять аналог системи Дія для білорусів, хай вони оберуть тих, кого вони бачать, щоб вони просто потрібен якийсь контакт. Тобто, я, до речі, скажу, що мене здивувало трохи, що і Офіс Світлани Тихановської, і Конгресу демократичних сил вирішили відкривати свої представництва. Тобто це виходить певне розшарування білоруської опозиції, в тому числі в очах української влади. Я з одного боку розумію, що це право цих людей, адже ніхто не має в демократичному середовищі права узурпувати якісь власні можливості. Але і для української влади це теж аргумент. Це буде питання, а з ким нам зустрічатися? З цими, що в Києві, чи з тими, що в Львові? Сапраўды, вот нягледзячы на тое, што у Беларусі гэта здаўна была такая звычка мець усяго па два, у нас было два там саюза пісьменнікаў, два саюза журналістаў і шмат чаго іншага такого па два, але тады-то раней гэта было вось дзяржаўная, а вось недзяржаўная, незалежная структура. У дадзеным выпадку мы сталі сведчаннем таго, што нейкія супярэчнасці, непаразуменні, можа быць, перацягванне коўдры з аднаго на другой адбываюцца ў саміх дэмакратычных сілах. І таму назіраем вось і офіс стварыў сваё прадстаўніцтва, і
форум дэмакратычных сілаў стварае сваё прадстаўніцтва. Вот сапраўды, ці не будзе такога, ну я не ведаю, нейка здзіўлення, так што гэта адбываецца, якая рэакцыя можа быць сапраўды ва украінцаў, ва украінскай улады на вот гэтае прадстаўніцтва з двух структураў? Я б не чекав реакції української влади, а шукав на місці і Форуму демократичних сил, і Офісу Світлани Тихановської українських партнерів, недержавні організації, хоча в умовах війни це достатньо складно, які спроможні створити платформу для діалогу і говорити, розказувати, розповідати, показувати певні речі. Тоді це буде нормально, тоді це буде нормально функціонувати. Якщо ні, ну тоді, вибачте, ну це просто достатньо складно буде зробити, погодьтеся. До речі, ось про нацыянальную ідэю. Наш глядач пад нікам Капашун піша: наша нацыянальная ідэя таксама даўно сфармулявана, і прыводзіць словы Кастуся Каліноўскага: тады, народзе, зажывеш ты шчасліва, калі над табою маскаля ўжо не будзе. Але калі казаць вось пра агучаную спадаром Яўгенам, ну, ці працытаваную спадаром Яўгенам нацыянальную ідэю украінскую, якая у так адаптаваным да эфіра выглядзе гучыць як «адчапіцеся ад нас», то гэтая нацыянальная ідэя, яна ўсё ж таки была прынята украінскім грамадствам пасля пачатку вайны, там у 14-м кімсьці, а кімсьці у 22-м годзе. Я так правильно я розумію? Так. Ну, розумієте, от Зміцере, тут є ще проблема. Я знаю, що в Білорусі є проблема з вивченням білоруської мови. Багато білорусів, які підтримують незалежність Білорусі, вони практично не вживають білоруську мову. Це правда. Але тут теж треба розуміти, що зараз для українців використання російської мови, ну воно не завжди правильне. Я скажу так, я грішу і грішив тим, що з іноземними медіа, які краще розуміють російську, я для донесення власної позиції використовував російську мову, але це все-таки більш активно, очевидно, було до 24 лютого 2022 року. Зараз намагаюсь більше доносити українською чи англійською. Тому я про що? Ми маємо взагалі зрозуміти, що нам потрібно говорити одне з одним, а не просто обмінюватись. Я вам для прикладу розповім про проблеми з історичною пам'яттю, які існують, наприклад, в відносинах України і Польщі. Бо ми, коли починаємо про це говорити із польськими колегами, то там згадується, була операція «Висла», коли виселили сотні тисяч українців. А була перед тим Волинська різанина. А перед тим ще, і розумієте, ми далі, тобто так можна до неоліту дійти і взагалі не зупинятися на цьому дуже активно. Тобто нам треба усвідомити для того, щоб ми усвідомлювали, про що ми говоримо, ми маємо чітко зрозуміти формулу національних інтересів. От я десь, мабуть, тижні 3-4 тому Ригора Стапеня організовував обговорення білорусько-українських взаємин, до речі. І я сказав, що з моєї точки зору для Білорусі є два принципи. Це моє бачення, його не обов'язково сприймати. З одного боку, це геть від Москви, а з другого боку, саме в білорусько-українських відносинах, третій зайвий. Тобто Росії тут робити нема чого. Тут старших братів не буде. Ми між собою порозуміємось, так чи інакше. А Росія, вона в нашому порозумінні, вона просто не зацікавлена. Спадар Яўген, яшчэ адно, я працягну гэтую тэму адносінаў і да чаго вось такія сітуацыі, як з Падалякам і ўсе астатнія могуць прывесці, на ваш погляд. Мы пастаянна чуем пра праблемы, якія зараз ёсць у беларусаў ва ўкраіне, і там з працай можа быць праблемы, і з блакаваннем картак, і там выказванне незадаволенасці. І тут я магу зразумець,
калі вот на гэтым узроўні людзей, якія далёкія ад палітыкі, але якія бачаць, як ракеты, што прылетелі з тэрыторыі Беларусі, зруйнавалі іх дамы, забілі іх блізкіх. Вот такое стаўленне да беларусаў я магу зразумець. Але калі палітык, прадстаўнік улады вот так вот выказваецца на адрес той же самой Тихановской и того ж самого беларускага народа агулам, якім, маўляў, мало там ці ўвогуле нічога не робіць для того, каб больш яскрава прадэманстраваць сваю падтрымку там ці Украіны і гэтак далей. Ці не спрацуе гэта наадварот, што адштурхне, калі там скажуць, ну раз так, ну не хочаце, ну і не трэба, ну не хочаце вы ад нас падтрымкі, калі вы там толькі фыркаеце і фікаеце, ну не надо, не будем мы гэта рабіць. Вот, вот вам не падаецца, што вот это, ну нейкая, я не разумею, можа быть, это такая спецыяльная палітыка, правакацыя, ці што гэта? Давайте уточнимо. Подоляк не політик, він не, я не пам'ятаю, що він кудись балотувався, він політтехнолог, і не дуже вправний політтехнолог, це треба розуміти, це раз. По-друге, він не державний службовець, він радник керівника Офісу президента, дорадця білоруською мовою. Тобто він просто призначений своїм шефом на цю посаду і фактично через нашу нинішню систему влади делегований в статусі голови, що говорить, яка може висловлювати різні думки. Тому він не політик. Український народ йому право говорити від свого імені не делегував. Це раз. Друге, стосовно ставлення до білорусів. Війна робить світ і світосприйняття чорно-білим. І я вже сказав, що в багатьох в українському суспільстві є неправильне усвідомлення, що Білорусь і Лукашенко – це одне і те саме. Це не одне і те саме. І я, до речі, нашим білоруським друзям, які нам щиро допомагають і в багатьох речах допомагають, радив би намагатися доносити до українського суспільства і історії білоруських партизанів, які намагалися перешкодити залізничним перевезенням. І взагалі ставлення, ну тобто ставлення білорусів до України, щоб, бо я розумію, що цифра про те, що тільки 3% білорусів підтримують війну Путіна в Україні, це добре, але, розумієте, це не корелюється з тим, що обстріли з білоруської території тривають і білоруські війська біля українського кордону продовжують перебувати. Але в мене є один простий факт. Я як історик за освітою, я часто люблю на конкретні факти опиратися. Якщо на початку російсько-української війни в складі Збройних сил України воював батальйон Кастуся Калиновського, то зараз це вже полк імені Кастуся Калиновського. Тобто чисельність доброохотників, тобто добровольців білоруських, які воюють за Україну, збільшилась. Що це означає? Це означає, що між нашими країнами, хоча б в цій сфері, йде здоровий діалог, є здорове прагнення до порозуміння і усвідомлення того, що захищаючи зараз Україну, ці люди створюють передумови для демократичної Білорусі. Вам все ж таки, ваше меркаванне, як вы лічыце, можна по-рознаму ставіцца да Тихановскай. Адны лічаць яе там абраным прэзідэнтам, а другія, што не абраным і не прэзідэнтам і ўжо не страціўшым легітымнасць. Тым не менш, ёсць асоба, якую прымаюць лідары ўсяго свету. Вам не падаецца, што вот сустрэча Зеленскага з Тихановскай сёння гэта была б не... Хай, можа быць, нават бы такім чынам, вот як сказаў Усаў, офіс Тихановскай, сама Тихановская папіарылася б на гэтай сустрэчы. Але з боку Зеленскага гэта была праява павагі, ці, можа быць, удзячнасці да тых беларусаў, якія воююць у палку Каліноўскага, воююць у складзе ЗСУ, возяць гуманітарную дапамогу, пералічваюць грошы, ладзяць якія-небудзь канцэрты, імпрэзы ў падтрымку Украіны. Вот менавіта ім. Вот ён сустрэўся з Тихановскай, але гэта было не дзеля яе,
а вот для того, каб нешта перадаць беларусам? Справа в тому, Змізере, що моя порада, вона швидше дійде до офісу Тихановської, ніж до офісу українського президента. От в чому парадокс. Але якщо говорити серйозно, то я б все-таки спробував ініціювати демократичний форум України і Білорусі і провів б, можливо, ширше там говорив про Велике Князівство Литовське чи Речь Посполиту, тобто залучав би наших друзів з Литви і з Польщі, і на них запросив би лідерів всіх 4 країн. Якщо не можемо посадити чи забезпечити зустріч Світлани Тихановської і Володимира Зеленського, то давайте розширимо формат, щоб вони таку зустріч мали. Адже ж начебто під час минулорічної поїздки Зеленського до Вільнюса така розмова начебто була. Ну, у всякому разі, проходила така інформація. Тобто я за те, щоб, якщо існує проблема, треба шукати шляхи її вирішення, а не просто говорити, а от ми так не можемо, чи у нас так не виходить. Політичні технології, вони за великим рахунком приблизно однакові завжди. Треба просто вміти підібрати потрібну і скористатися нею в наших інтересах. Я думаю, що в інтересах не персонально Світлани Тихановської і Володимира Зеленського, а в інтересах і громадян України, і громадян Білорусі зближення наших відносин і ліквідація тих часто штучних проблем, які в тому числі створюються і Росією, бо принцип поділяє владарю, імперський принцип, Росія застосовує надзвичайно активно. Я не ведаю, наколькі гэта праўда, бо просто у мяне не было часу спраўдзіць гэтую інфармацыю, але я пачытаў у Сергея Бульбы такую інфармацыю, што ва ўкраіне праходзіла чарговае сацыялагічнае апытанне, якое тычылася ў тым ліку, задаваліся пытанні датычнай Беларусі, і там прагучалі такія лічбы, што пазітыўна станоўча ставяцца да беларусаў 22% апытаных украінцаў, а да Беларусі 7% апытаных украінцаў. І з гэтай нагоды Сергей робіць такую выснову, што у праекце міжмор'я альбо Балта-Чарнаморскага саюза ось на Беларусі пастаўлен крыж. Ось яна, удзел Беларусі ў гэтым праекце, ну, у бліжэйшы час не разглядаецца. Наколькі сур'ёзна ўсё ж таки гэты Балта-Чарнаморскі саюз, яго стварэнне на сёння разглядаецца, і ці можна казаць, што на Беларусі пакуль што пастаўлены крыж як удзельніцы гэтага праекта? Ну, давайте так. Україна цього тижня очікує буквально післязавтра вердикт Європейської комісії стосовно того, чи має вона підстави сподіватися стати кандидатом в члени Європейського Союзу. Це на сьогоднішній момент головна мета нашої дипломатії. Зрозуміло, що я думаю, що цей кандидатський статус Україна отримає. Але Балто-Чорноморський союз – це все-таки союз безпековий. Більшість країн, які можуть його сформувати, вони на сьогоднішній момент є країнами НАТО і Європейського Союзу. Тому ми або припускаємо собі, що НАТО і Європейський Союз зруйнуються, або ми всерйоз розуміємо, що говорити про перспективи Балто-Чорноморського Союзу говорити на сьогоднішній момент зарано. Але, звичайно, що доки Білорусь залишається членом ОДКБ, і доки Лукашенко розповідає про білоруський балкон, з якого він може показувати автомат Калашникова Польщі, Латвії, Литві, Україні, і складно розраховувати на якесь порозуміння між нами, правда? Ми на сьогоднішній момент в геополітичному сенсі Україна і Білорусь нагадуємо герб Росії. Дві голови, які дивляться кожна в свій бік. Хай Білорусь почне дивитися хоча б нейтрально, формально. Розумієте, що є формальні речі, тобто розраховувати, що країна, яка проголосила прагнення стати членом НАТО і Європейського Союзу, так знайде порозуміння з країною, яка є членом ОДКБ, то це все-таки, знаєте, така геополітична фантастика. Я її не дуже люблю, я більше реаліст. До речі, питання як до реаліста. Вам не падаецца, што... Вот, я разумею, война,
Я разумею, что пэўныя дзеянні там военнага часу трэба прымаць, але вам не падаецца, что занадта аўтарытарна сябе паводзіць Зеленскі у дачыненні, да прыкладу, незалежнай прэсы, вось з гэтым там адзіным вяшчальным каналам, з усім іншым, ввогуле да апанентаў. Ну, калі так у такім стане з такімі вот замашкамі краіну прыняць у ЕС, ну сюрпрызік такі нечаканы будзе для Євросоюза, не? Ще не прийняти, ще надати статус кандидата. У Європейського Союзу є власна логіка в тому, щоб надавати Україні статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. Тому що якщо Україна буде зберігатися як держава в європейському ореолі впливу, то саме Європейський Союз стане головним оператором відбудови України після завершення російсько-української війни. Тут, до речі, також треба розуміти, що доки війна це не закінчиться, ні членом ЄС, ні членом НАТО Україна не стане. Тут не має бути жодних ілюзій. А стосовно нашого марафону УА разом, то я нагадаю тільки одну штуку. Я в ефірі Єврорадіо спочатку, а в ефірі УА разом був один раз. До речі, коментував ситуацію в Білорусі. Тому, знаєте, мені не подобається те, що робить Володимир Зеленський в медійному просторі. Мені не подобається те, що влада не робить багатьох речей стосовно демократичних прав і свобод і думає, що війна все спише. Я говорю зараз про українську владу. Але ми питання до української влади предметно будемо все-таки ставити після війни. Бо зараз у нас ворог тільки один – Росія. Всі інші можуть бути опоненти, недоброзичливці. А ворог у нас тільки один. Тому що Росія не приховує прагнення Україну як таку знищити. І це прагнення, яке так гучно транслюється, воно має бути уроком і для інших держав, на території яких сьогодні, слава Богу, війни немає. Может быть, коротко, калі атрымаецца коротко, але на завяршэнне вельмі важное пытанне ад нашага гледача Максима. Немцы зліваюць Украіну, пытаецца ён коротко. Вот немцы, не немцы, але вот зліў ёсць, назіраеце вы яго? Німці завжди за німців, американці завжди за американців, білоруси завжди за білорусів. Україна сподівається насамперед за українців. Ми віримо в ЗСУ і ми знаємо, що ми переможемо. Тут сумнівів, повірте мені, не буде, бо Україна вже довела, що вона збережеться на світовій карті. І не майте в цьому сумніву і знайте, що для нас демократична Білорусь і стабільна Білорусь також є інтересом. Ну что ж, могу завершить только словами. Слава Украине! Живе Білорусь! Живе вечно! Дякую вялікі. Євген Магда, Зміцер Лукашук. Слухайте і глядите нас.